Зараз ми знаходимося на залізнодорожній станції Бахмут. Перевіряємо інформацію. Поступила така інформація, що збирають працівників залізної дороги вийти проти блокади Бахмута. Як ми бачимо, люди збираються в оранжевих жилетках. І можливо, це люди, які будуть йти на редут блокування торгівлі з окупованими територіями. От, як бачимо, людей на даний час не так вже багато. Знаходимося ми на Артемів 2. На сьогоднішній день називається Бахмут. Слідкуйте надалі за нашими репортажами.